Мілан чи Париж давно не мають виняткової ліцензії на створення моди. Ідеї можна втілювати і там, де вони народжуються, наприклад, у Дніпрі. Відомі в Україні творчі сестри-близнючки Гайві, художниця Аліна і дизайнерка Каріна відкривають у рідному місті власний корнер. Зазвичай це куток у громадському просторі або торговельному центрі, де представлений авторський бренд. Отже, перший шоурум «Га-Єва» у Дніпрі відкривається 30 травня. На заході також буде представлено виставку живописних робіт з останньої серії «Недитячі розваги» Аліни Гаєвої. Власне, ці зображення можна побачити на куртках бренду. А ще для гостей вернісажу сестри підготували сюрприз, який певним чином перегукується із темою виставки. Її роботи експонуватимуться в корнері 3 тижні, а шоурум на постійній основі працюватиме за розкладом бізнес-хабу на проспекті Дмитра Яворницького. На сьогодні, насправді, в Дніпрі у нас є, ну, це таки, скоріше, не шоурум, а як воркшоп, майстерня Гаєва, де вона така трошки зашифрована, хоча знаходиться в центрі міста, і там я працюю кожного дня, і, в принципі, не дуже там рада бачити відвідувачів через те, що я там і так працюю, і це такий робочий простір. І тому виникла ідея, ну, також ми представлені на маркетах кожного місяця, але це теж не дуже зручно для відвідувачів, для наших клієнтів, і через це виникла ідея от створити корнер на постійній основі, щоб, скажімо, не продавати одяг, а дати можливість людям його купувати.